32 нагороди президента України вручили родинам військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Зокрема, орденом «За мужність» посмертно нагороджений старший лейтенант, командир взводу вогневої підтримки Федір Кутузяк. Нагороду вручили його дружині та дочці. Він працював у міліції. Після повномасштабного вторгнення він не міг сидіти осторонь. І зразу пішов у військкомат. По стану здоров'я йому відмовили. Він добровільно сам поїхав в Київ, записався в тероборону місцеву. Добровільно пішов на це завдання. Донька Юлія каже, пам'ятає останні слова тата. Коли він йшов на то завдання, він нам сказав, що їде Наполеон весну. Я так собі запам'ятала. Останніми його словами були: «Добрий Юльчик, люблю тебе». Тато завжди був опорою, підтримкою для нас з мамою. Він завжди нас захищав, був таким гордим таким чоловіком справжнім. Дякую. Я в них була одна, він дуже сильно мене любив. Можна сказати, навіть більше життя. Також 13 військовослужбовцям посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Серед них Микола Миколів. Його дружина розповідає, чоловік загинув в червні під Бахмутом в районі населеного пункту Берестове. Загинув мій чоловік Миколів Микола Іванович 13.06.23 року під час артобстрілу противника. На жаль, його поранення були несумісні з життям і не змогли його врятувати. Його і ще декількох хлопців. Загиблого воїна залишилося двоє синів, їм 10 та 12 років. Старший Олександр каже, любив з татом рибалити і грати в шахи. Шахмати він навчив, кидати вудку теж він навчив, малювати трохи я вчився. Трошки так. І трохи тато домальовував. І уроки теж тато вчив, допомагав. Я дуже радий, що я син героя. Я пишаюся своїм татом, я з ним скучаю, сумую дуже сильно. Хочу подякувати, що не забули за нього, що вшанували його. Він вірив в перемогу, йшов до неї. Також звання «Почесний громадянин міста Тернополя» присвоєно громадсько-політичному діячу, учаснику національно-визвольних змагань, 92-річному Ігору Олещуку. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.